дивитися зараз і нет колекції. Угу. 2100. Чисті номінали більше ходили, і тому такі зношені. Так, так, от. Привіт, друзі, на зв'язку фартовий колекціонер. Хочу вам трохи розказати, як я сходив на зустріч колекціонерів. Нарешті я писав в телеграм-чаті, що планую таки зайти подивитися, як проходять зараз зустрічі колекціонерів, бо останній раз був півроку. 87-ма школа, Замастинівська 20. Починаємо нашу подорож до клубу колекціонерів. Я приїхав на самокаті, це доволі швидко і зручно. Зараз подивимося, як проходить сама зустріч колекціонерів. По-перше, я прийшов доволі рано, десь 9-та година. Спробував прийти якомога раніше, щоб застати всіх нових колекціонерів, щоб подивитися, можливо, якщо не розкупили якісь цікаві монетки у тих, хто приїжджає. Але людей було дуже-дуже мало. Просто з українськими монетами просто один-дві людинки, які займалися. Ну, в першу чергу я собі купив ось такий цінник, подивитися, що з цінами зараз відбувається. Ну, що сказати, друзі, ціни ростуть, ціни міняються, але на деякі позиції ціни дивно стоять, хоча на аукціонах, на New аукціоні та на Violeti ціни міняються. Ну, я завжди стараюсь купляти на Violeti, бо там інколи можна вихватити собі, особливо влітку, щось гарне, тому я раджу зайти на Violeti, подивитись щось в вашій рубриці, чи щось є цікавеньке. Це оригінально. Скільки коштує зараз такий набор? 35. Слухайте, клас. У мене вони в конверті. Ну, в конверті 30 тисяч, він, типу, дешевше, типу. Оце там просто зараз оті сотки, десятки дуже дорогі. Оці. А скільки окремо їх можна купити? Ну, окремо десь вони зараз от 50 і 100, десь в районі 20 тисяч. По-перше, появились банкноти, їх продавали недорого, це слава Україні. В такому, бачите, гарному стані можна покласти собі в колекцію з підписом нового голови Національного банку. В принципі, номінали там були ще, але щось я не пам'ятаю, чого я не взяв собі інші варіанти. Думаю, може в банку десь краще взяти, чи переплачувати по 10 гривень за банкноту. Хоча ну, це не дуже дорого, я думаю, вполне нормально. А потім ну, наша вся історія з шагами, от такий дизайн у нас пропонувався ще в 92-му році, але їх тоді не прийняли, цю назву. Зараз напишіть ваші коментарі, що думаєте з цього приводу, з зміни назви копійок на шаги. Мені здається, це прикольно, тим паче насправді ми побачимо тільки колекціонери ці монетки, у нас буде монетка 50 шагів, 10 копійок, скоріш за все, приберуть, залишиться тільки 50 шагів, і ми будемо бачити їх вже тільки в цінниках, в магазинах. Цікаво, наскільки складно це зробити технічно, щоб всі-всі-всі наші банкові установи повинні будуть переробити копійки на шаги. Хоча, я думаю, це не дуже важко робиться. Такі, і виходить, ага. 6 монет, 4 вже вийшло, ага. Ще 2. І календарик, побачите. Всі 6 календарів. 350 його за гапунів, ну красиво виглядає. Що собі я купив? Ну, по-перше, така тема з шагами, я собі прикупив декілька отаких от марок. Дивіться, це не просто марки, це грошики, які у нас ходили на рівні дзвінкою монеткою, 50, 10, 40 та 10. Насправді їх трохи більше, зараз ви побачите, які у нас номінали були в той момент, 1917 по 21 рік. Ось, цікаво, що на них можна було купити, напишіть, будь ласка, як думаєте, що можна було купити тоді на цей номінал, або, наприклад, на 50 шагів. Оце я прикупив, ну, вони не дорогі, бо стан так собі. Чим краще стан, тим вони дорожчі. Я публікував сторіс в Instagram, скільки вони коштують, так що можете підписатися і бачити напряму, відразу, прямі там сторіси з зустрічі колекціонерів. А можете зорієнтувати по ціні, скільки от буде мені наповнити той альбом? 2100. А це дві, да, буде коштувати? Так, 1100 і 1050. Хорош. Що ще собі прикупив? Я продовжую заповнювати свій на альбом монетами з наборів, монетами з зустрічі колекціонерів, і почав з самих таких доволі дорогих років.
97-98. І шукав собі, що є. Насправді було дуже мало минулих років на зустрічі, бо всі продавали більш таке то, що зараз виходить. І знайшов тільки одну свою монетку. Це у нас Каразіна, університет в Харкові. Ось, і я думаю, ну, 2004 рік якраз в цей мій любів альбом, до він до 2005-го. Оцю монетку собі купив. Потім ще зустрів оцю монету, яку в мене давно не було. Вона 800 гривень коштувала, та в районі 170 гривень. Ну, ринкова ціна, дивляться каталог і от вам кажуть ціну. Знаєте, якщо в каталозі ціна менше на монету, вони дивляться аукціон, продавці професійні, кажуть, ви знаєте, ми не будемо продавати дешевше, ніж на аукціоні. Та? А якщо ціна дорожча, кажуть, ну, на аукціонах то аукціон, а от тут в каталозі така ціна. Тому з тими, хто продає монети, треба жорстко торгуватися, або декілька монет брати, щоб вони хоч якусь знижку зробили. Бо в цьому плані щось важкувато було купити, особливо коли монополісти і мало магазинів з українськими монетками. Оцю монету я собі взяв, 20 років у нас незалежності. Насправді взяв її для чого? Покласти ось оцей набір. Вона йде от сюди, ми її добавимо, якраз, в принципі, ідеально воно стає. Оцей наборчик доволі, до речі, прикольний, ось Magic Money у нас робив. Дивіться, тут можна збирати собі ще обігові монети по руках, і вони по металах. Тобто, в яких металах я собі зібрав, виглядає доволі прикольно. До речі, кстати, немає у мене ще монетки 30 років незалежності, щось я її в той момент завтикав взяти, зараз вона так нормально під 1000 гривень коштує. Далі, що ще, я думаю, варто зараз купляти, і що я собі прикупив, а вже ж з цим всім хайпом з шагами, я думаю, потрошки буду дорожчати колекційні набори, копійки, особливо коли вийде набор з першим 50 шагів, я думаю, це буде просто топ. Ось, я взяв собі ось 2006 року наборчик, зараз дуже сильно подорожчали. Ну, ясно, бо тиражі в них малесенькі, 5 тисяч штук даного набору у нас тираж. Так що придивіться, я би радив вам цей набірчик купити, бо він самий дешевший із тих варіантів, які зараз є на ринку по наборах в такому тиражі. Давайте щось вам покажу ще прикольні історії саме з зустрічі колекціонерів, що мені показували. Насправді люди продають що завгодно, багато всього. Тому дивіться. Різні номінали більше ходили, тому такі зношені. Так, так. От. А вже далі, ну оці, ну саме великий був номінал, це звичайно, он, це рівне. 500-ка. Ага. От. Але вона, ну, є дорога, вона у пресовому стані, по каталогу вона взагалі $500. Тут у вас один, тут у вас один в залі свій чоловік, який в ідеалі її продає за $700. Ага. От. І я думаю, що за пару років клієнт знайдеться. А ви за скільки продається? Ну, 400. У мене, ні, я, в мене вона он до 4,5 тисячі практично. 100 баксів, так. Да. Ну, да. Ну, це тут треба знайти людину, яка збирає саме цю просто, тему. Да. У нас він в рівному, як кажуть, столиця була, тут можна частіше знайти. Ага. Ну, це, так, якість так собі, але оригінальні. Так. Це бізнес-зв'язка, а він повністю. Так, ну це з архіва, з архіва Скоплінця теперішній витягнув, а то оригінал старий. А це з Скоплінця, там воєнний архів є, мілітарний. Дочка вчилася у Москві в інституті, в університеті Патріса Лумумби. Ага. Вийшла заміж за негра, він її увіз в плем'я туди, ага. А потім свати приїхали сюди до нас, в Рівне, до цих наших місцевих святів, ага. І привезли подарунок. Ага. І от оце привезли, оце все, значить, ну вже час у мене там забрали, були такі ось цих мілки. І привезли таку одну здорову маску на стіну. Ага. То той негритянський сват, що приїжджав сюди, то сказав, що він ту маску різав, півроку вирізав. В них вважається дуже якби уваження до сватів, коли ти своїми руками не купляєш на базарі, а робиш своїми руками і привіз подарунок. Ту маску вони оставили собі, а це кажуть, ну воно нам якби мілке, візьміть, продайте. Так це чорна діля. Так. І скільки коштує таке? Штучка кожна, чи ну, по-різному вони, так? Ні-ні-ні, оці дорогі, скажімо, оці дві дорогі, ага. Оці по 150 гривень, оці, ага. Оці, да.
А ці допустим, це 350, а це 200. Ну, тут треба знайти, да, в колекціонера, хто таке да, буде носити. Це, або... Через випуску, це у нас АО О, Одеса. Ага. А оце АК? Київський. Але київський – це другий випуск, або ще перший випуск. А як ви знаєте, що це другий? З 200-го номера? Ні, он римська двойка. А в тому, от отут, це шахтер шкасти, чи металур. Так. Це селянин якийсь, косовий. Вони просто брали людей, українців? Серед простого населення, так. Ну, вони брали, от, це, наприклад, жінка, от прототип. Ну, це то, знаєш, що лікар. Ага. Лікар, от. Жінка теж з якогось, я не знаю, ну, з народу просто брали з такої трудової професії, назвам так. Ну, це просто маленькі все діти. Дитина тут, це селянка теж на цьому, на сотці, то у моряк такий корабль, то там вона. І потім другий раз компанули, вона чуть прокрутилася, і виходить, що дві голови, ага, і в результаті другого штампа вона відломилась. Ага, ага. Але якщо подивитися на козак, то там якби дві голови. І скільки коштують такі браки взагалі? Це вона така без браку, з браком? Ну, без браку вона дешевша трохи. З браком з таким це, то вона 2,5. Ага. А який король тут? Непонятно. Сігізмунд. Сігізмунд, да. 1600, по-моєму, 63-ті. Поняв. Друзі, дуже дякую, що подивилися мій випуск. Хочу нагадати, що у нас буде неймовірний конкурс. Вже в цьому місяці я розіграю безліч подарунків. Подивіться відео про мою гривню за 2000 доларів. Там розказав я всі моменти. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, переходьте на Violeti, ваш улюблений розділ «Монети України». Прикупіть собі то, що вас буде радувати, давати вам підтримку, радість, особливо в цей період, коли зміна у нас літа на осінь. Я думаю, обов'язково ви себе підтримаєте. Купіть шаги, обов'язково, щоб вони були у вас в колекції, бо з часом ось ці такі всі марочки будуть дорожчати, бо все ж таки тепер в Україні, як тільки проголосує Верховна Рада, будуть шаги у нас замість копійок. Ось. Хто не знає, оці сувенірні жетончики, їх також можна на зустрічах колекціонерів покупати. Вони недорогі, в районі 100 гривень за штучку коштують. Це не ті монетки, які могли бути якимись пробними. Це просто фантазія і монети для колекціонерів, для тих, хто збирає якісь жетони, нестандартні такі власних випусків. Все, друзі, дякую, що подивились. Гарного всім дня, бувайте!